Сьогодні у Мукачеві на центральному кладовищі відбувся мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму. Ті страшні події п'ятирічної давнини назавжди закарбувалися у пам'яті українців. А ті воїни, які полягли у боях, стали справжніми героями, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність своєї держави. Наш ранок сьогодні розпочався разом з вами, шановні військовослужбовці, молитвою за усіх тих воїнів, які перебувають в зоні проведення операції антитерористичних операцій об'єднаних сил на Донбасі. Зараз ми з вами молимося за упокій душ спочилих наших захисників вітчизни, які, виконавши велику заповідь Христову, яка гласить, немає більше тієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш, положили своє життя на вівтар нашої з вами незалежності. 5 років тому, 18 лютого 2015 року, після тривалої оборони Дебальцевого, українські військові залишили місто. Загалом під час бойових дій в районі Дебальцевого у період із 15 січня до 18 лютого загинули 110 військовослужбовців. 270 було поранено, 7 взято в полон та 18 зникли безвісти. За весь час оборони Дебальцівського виступу загинуло 136 та було поранено 331 військовослужбовця Збройних сил України. Сьогодні також ми поминаємо жахливу річницю, яка розпочалась 6 років тому на Майдані, де були вбиті 100 героїв нашої Небесної Сотні. Зараз ми з вами молимося за упокій душ спочилих наших захисників вітчизни, які, виконавши велику заповідь Христову, яка гласить, немає більше тієї любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх віддаєш, положили своє життя на вівтар нашої з вами незалежності. Вшанувати пам'ять військовослужбовців сьогодні прийшли рідні, близькі, ті, хто пліч-опліч боровся за Україну. Їх очі наповнені слізьми та сумом, а із вуст звучать лише слова шани, поваги та подяки. Мирного славу! Небесні воїни, завідні з України поборолися. Хто не міг думати, що таке могло статися? Жили тихо, спокійно, мирно. Нічого не відбувалося, але в один час прийшла війна і зібралися настоящі патріоти, настоящі люди, які захистили свою державу, я вважаю, навіть ціною смертей. Воїнів, які віддали своє життя за мирне небо над головою для своїх рідних та за мир у всій країні, вшанували хвилиною мовчання.